Ну що, шановні, ось я і в центрі Варшави. Це відома будівля. Вийшов я на станції Варшава Przedmiejsce. Маю трохи часу перед наступним польотом на шляху від Львова до Ларнаки. Вирішив з'їздити в центр, подивитися. І що я бачу? Не тільки цей старий архітектурний символ висотного будівництва. Сучасна архітектура Варшави теж дуже класна. Варшава центральна. Вежа Маріот. Стара архітектура також гарна. Проте погодьтеся, що ось ці нові будівлі також прекрасні.